В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. У День захисників і захисниць України Ізмаїл вклонився пам'яті мешканців міста, які віддали своє життя при виконанні бойового завдання. В Ізмаїльському прикордонному загоні триває набір на службу за контрактом. Скільки людей вже долучились та які посади вони отримали? 26 вересня в центрі міста відбувся поетичний пленер на честь Івана Котляревського. 1 жовтня відзначається покрова Пресвятої Богородиці. З вами у студії Іван Палюков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 1 жовтня орієнтовно такі. 654 430 осіб особового складу, 8883 танків, 17547 одиниць бойових броньованих машин, 18885 артилерійських систем, 1204 реактивних систем залпового вогню, 963 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 16322 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2621 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 25621 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3313 одиниць спеціальної техніки. 1 жовтня у День захисників і захисниць України Ізмаїл вклонився пам'яті мешканців міста, які віддали своє життя при виконанні бойового завдання. Зранку на Алеї Слави на Новому цвинтарі відбулась церемонія урочистого покладання квітів. Подробиці дивіться далі. 1 жовтня у День захисників і захисниць України Ізмаїл шанував пам'ять мешканців міста, які віддали своє життя під час виконання бойового завдання і захисту країни від російської агресії. Зранку на Алеї Слави на Новому цвинтарі відбулась церемонія урочистого покладання квітів. Цього дня ми віддаємо шану незламності духу захисників України, які здобували та відстоювали незалежність в минулому, а також мужності та героїзму воїнів Сил оборони України, ветеранів, добровольців, волонтерів, які нині захищають суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Участь у заході взяли адміністрація міста та Ізмаїльського району, депутати Ізмаїльської міської та районної рад, військові та містяни. Пам'ять військовослужбовців, які загинули за незалежність, вшанували хвилиною мовчання. Ізмаїл віддав шану незламності духу захисників України, які здобули та відстоювали незалежність в минулому, а також мужності та героїзму воїнів Сил безпеки та оборони України, ветеранів-добровольців, ветеранів, які нині захищають суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. День захисників і захисниць України відзначаємо вже 10 років поспіль. Стільки ж, як триває героїчна боротьба українського народу проти московської агресії за свою свободу та незалежність, національну гідність. За цей час реалії війни зміцнили та загартували українську націю. Своїм героїзмом ми здобули повагу у світі і суттєво змінили цей світ. За суверенітет та незалежність України героїчно загинули 50 мешканців Ізмаїла. В знак пошани та подяки за героїзм присутні поклали квіти до могил загиблих героїв. Наш народ і держава сплатили і продовжують сплачувати дуже високу ціну життями людей, майбутнім дітей, сталістю перспектив розвитку всієї нації. Цей ряд можна продовжувати, бо війна забирає. Війна – це про вбивства, руйнування, знищення. Тих, хто воліли і могли би бути творцями добробуту власного, країни, громади або й світу, війна робить воїнами, учасниками бойових дій, героями, на жаль, часто посмертно. Війна, що розв'язана Росією проти України, стала жорстоким іспитом українському народові на стійкість та відданість своїй батьківщині. Саме захисники та захисниці стали для всього світу зразком військового уміння, мужності, героїзму та самовідданості. День захисників і захисниць – свято тих, завдяки кому ми зберігаємо незалежність, маємо змогу жити повсякденним життям, працювати, творити,
відпочивати, виховувати дітей. Сьогодні наше військо стало однією з найбоєздатніших армій Європи, маючи за плечима 10 років бойового досвіду. Вже під час російсько-української війни Україна реформувала і модернізувала Збройні Сили за найновішими стандартами, а також відновила українські мілітарні традиції, посилила ідеологічну складову патріотичного виховання особового складу. В День захисників і захисниць України ми знов і знов дякуємо нашим героїчним силам безпеки та оборони за кожен новий день, за те, що ми вільні. Ми безмежно вдячні кожному та кожній за надважку працю з наближення перемоги. Захисники та захисниці – слава і міць нашого народу, гордість України. Молимось за кожного та кожну і робимо все, щоб наближити нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава! Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Напередодні Дня Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисника і захисниць України в місті Овідіополі відбувся благодійний ярмарок на підтримку українських захисників «Допомога ЗСУ». До ініціативи на підтримку сил оборони долучились військовослужбовці та капелан Одеського прикордонного загону. Перед початком ярмарку отець Андрій звершив молитву за Україну, за наших воїнів, прохаючи у покрови Пресвятої Богородиці захисту для кожного та кожної, хто нині боронить нашу державу. Молитва за перемогу, мир і добробут об'єднала усіх присутніх, створивши особливу атмосферу єдності та духовної підтримки. Ярмарок пройшов у теплій та дружній атмосфері, зібравши мешканців і гостей міста з метою збору коштів на допомогу українським захисникам. Різноманітні вироби, домашня випічка, смаколики та інші цікаві товари, зроблені з любов'ю, були виставлені на продаж. Кожен зробив свій маленький, але вагомий внесок у спільну справу – наближення перемоги. Завдяки зібраним коштам українські захисники отримують необхідне спорядження, яке допоможе їм ефективніше виконувати свої бойові завдання та наближати нашу спільну перемогу. В Ізмаїльському прикордонному загоні триває набір на службу за контрактом. До неї долучаються люди різних професій. За 3 місяці роботи компанії з набору вдалося призвати 125 чоловіків. Серед них – працівники порту, рятувальники та мітні брокери. Як вони служать наразі та чи задоволені своїми посадами – дивіться у репортажі. У 17-му прикордонному загоні імені полковника Олександра Жуковського триває набір на службу за контрактом. До неї долучаються люди різних професій. Про це в ході брифінгу 27 вересня розповів заступник начальника з персоналу підполковник Віктор Сапунжи. Хочу нагадати, що з 1 червня Державна прикордонна служба України розгорнула широку кампанію щодо набору на військову службу за контрактом. З цього часу звернулися для проходження служби за контрактом в нашому прикордонному загоні, в наших підрозділах, біля 150 бажаючих. З них було вивчено та призвано на сьогоднішній день 125. Чоловік додав, служити до Ізмаїльського прикордонного загону приходять не тільки місцеві, а й мешканці інших районів та областей. Якщо на початку кампанії це були мешканці Ізмаїльського району, Болградського, тобто місцеві, то сьогодні у нас є військовослужбовці, які призвані Запорізька область, Хмельницька, з Одеси, з Києва, тобто їдуть до нас саме сюди, щоб проходити службу саме в 17-му прикордонному загоні, щоб бути тут корисними і виконувати обов'язки в наших прикордонних підрозділах. Плюс служби за контрактом у тому, що військовослужбовець зможе самостійно обрати, де йому проходити службу, зазначив Віктор Сапунжи. Кандидат, який приходить, він знає і впевнений в тому, що він буде проходити службу за місцем проживання. Гарантія голови Державної прикордонної служби – 6 місяців військовослужбовець не переміщується. Далі вже від нього залежить, від того, як він відноситься до виконання своїх службових обов'язків, ну і від потреби щодо його використання. Але військовослужбовці нам потрібні саме в 17-му прикордонному загоні, тому кожен буде проходити службу за місцем проживання. Кандидатам на службу держава гарантує повне соціальне забезпечення, розповів начальник відділення комплектування Ізмаїльського прикордонного загону капітан Олександр Дудчик. Грошове забезпечення, починаючи від 22 тисяч гривень на даний момент, в подальшому залежить зростання грошового забезпечення від вислуги років, посади. Це відпустка до 30, мінімум 30 діб на рік, можливість відпустки за сімейним обставинам,
Виплачується також раз на рік грошова допомога в розмірі місячного грошового забезпечення. Також військовослужбовець отримає грошове забезпечення на підзйом житла. Це розраховано перш за все на тих, хто приїхав з інших областей країни. Є соціальна гарантія за піднайом житла. Військовослужбовець, який підписує контракт, він може, як було зазначено, що проходять службу, підписують контракти не тільки місцеві, тобто звертаються військовослужбовці з інших регіонів нашої держави, і тому в соціальний пакет також входить грошове забезпечення щодо піднайому житла. Поповнити ряди прикордонників можуть чоловіки у віці від 18 до 60 років, які мають вищу чи професійно-технічну освіту, придатні до служби за станом здоров'я та не мають судимостей. На етапі добору чоловіки проходять співбесіду в органі Держприкордонслужби. Один із етапів доборів – це проходження тестування на професійно-психологічну придатність. Після даного тестування представники відділення комплектування надають перелік документів, необхідний для формування майбутньої особової справи, яка складається з двох блоків. Перше – це все, що стосується проходження військово-лікарської комісії. Друге – це всі копії документів, які потрібні для формування особової справи. Мається на увазі це документи про освіту, характеристика, тобто особисті документи. Загалом за 3 місяці роботи кампанії з набору вдалося призвати 125 чоловіків. Серед них – працівники порту, рятувальники та митні брокери. Знайомтесь, це молодший сержант Віталій Боков. Нещодавно чоловік працював митним брокером, а нині він прикордонник. Пішов служити за контрактом 3 місяці тому. До того, як я пішов на службу за контрактом, я працював у Ізмаїльському морському торговельному порту на посаді агента з митного оформлення товарів, тобто в народі митний брокер. Займався митним оформленням вантажів, які прямували через Ізмаїльський морський торговельний порт. Зараз наша держава переживає такі дуже складні часи, і тому покликала на допомогу. Служба за контрактом дала можливість обрати місце служби і посаду, зазначив військовий. Він впевнений, що завдяки спорідненості колишньої і нинішньої посад йому вдається швидко освоїтись. При митній брокерській діяльності я займався митним контролем, то прикордонна служба мені дала змогу здійснювати прикордонний контроль. Тобто це, скажімо так, споріднені справи, і тому мені буде легко там переорієнтуватись з митного законодавства на прикордонне законодавство. Наразі Віталій служить у відділі прикордонної служби «Орлівка». Каже, не помилився, коли вирішив стати прикордонником. Я не, поки що, скажімо, я не знаю, що буде майбутнє, але поки що я не помилився з обранням посади. Тому що, ще раз повторюю, що маючи досвід, певний досвід у митній справі, мені легко, скажімо так, уже здійснювати і входити в процес здійснення прикордонного контролю. А цього чоловіка звати Ігор Ільченко. 3 місяці тому він працював кранівником в Ізмаїльському торговельному порту. Я працював на портальному крані, перегружав різні грузи, зернові культури, удобрення з судна на судно, з вагонів на вантажівки. І таке інше. Чоловік підписав контракт і нині служить на посаді інспектора прикордонної служби. За його словами, пішов саме у прикордонники, адже служба тут йому вже знайома. Я проходив строкову службу в прикордонних військах, тому я обрав службу за контрактом в Державній прикордонній службі. Чому за контрактом? Тому що я можу обрати місце служби та посаду. Звикати довго до професії чоловіку не довелось. Зізнається, усі обов'язки пам'ятає ще зі строкової служби. Так як я на строковій службі був прикордонником, то мені відомі ці обов'язки, чим займається прикордонна служба, що вони роблять. І мені досить легко було адаптуватися до цієї служби. Thank you.
До того, як стати прикордонником, молодший сержант Михайло Сурду був автомийником. Також працював на будівельній фірмі та здійснював проби зернових культур. Коли фірма закрилась, хлопець вирішив долучитись до лав прикордонників. Каже, хотів захищати кордони країни. Я вирішив піти до прикордонної служби України, щоб захищати кордон України. Чому саме обрав службу за контрактом? Тому що держава видає такі переваги, як правове, медичне та грошове забезпечення. Також забезпечений їжею та формою. Зараз Михайло служить у відділі прикордонної служби РЕНІМ. Каже, служити подобається. Враження позитивні. Мені подобається служити та дізнаюся багато чого нового. А це сержант Іван Нівня. Хлопець підписав контракт вже вдруге. По завершенню першого він пішов працювати рятувальником. Проте з початком повномасштабного вторгнення повернувся до військової справи і знову став на захист країни. Я служу в Державній прикордонній службі з 17-го року. Служив по 20-й рік. По закінченню контракту пішов служити в ДСНС на посаді пожежного рятувальника. Потім в цьому року вирішив вернутися до лав прикордонної служби. На посаду техніка-водія комендатури швидкого реагування міста Ізмаїл. Зараз Іван працює на посаді техніка-водія. В його задачі входить обслуговувати техніку та готувати її до виїздів. Я обслуговую техніку і готую її на виїзд на кордон. Роботу я свою знаю, тому що з 17-го року знаходиш на цій посаді. До того, як підписати контракт, молодший сержант Артем Охітін був інженером-програмістом, налагоджував техніку та мультимедійне обладнання. Проте, почувши про набір до лав прикордонників, вирішив долучитись. Знайшов на WorkUA вакансію зв'язківця. Я дуже захопився цим, загорівся. Вирішив зателефонувати, прийти сюди. Мені все розповіли, я все побачив на власні очі, мені все дуже подобалось. Ось. І я на наступний день пішов до свого керівництва, кажу, я буду звільнятися, я хочу піти на службу, я от сердечко загорілося. У службі за контрактом хлопець бачить ряд плюсів. Зокрема, каже, зміг обрати для себе посаду, яка йому до вподоби. Я пішов саме з причини вакансії зв'язківця. От я хочу дуже працювати з технікою, з раціями, налаштовувати, перепрошувати їх. От я з технікою дуже лагоджу. Я з нею на ти. 17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує на службу за контрактом. З усіх питань стосовно набору звертайтесь за адресою місто Ізмаїл, вулиця Гаврила Музиченка, 31. Телефон для довідок 095-654-64-66. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Дмитро Єфимов. Для програми новин. 1 жовтня в Україні відзначають День українського козацтва. Це свято вшановує пам'ять та подвиги запорозьких козаків, які стали символом боротьби за свободу і незалежність українського народу. Українське козацтво відіграло ключову роль у формуванні національної ідентичності, залишивши глибокий слід у культурі, традиціях та історії нашої країни. Історично козаки були не лише воїнами, але й захисниками української землі, борцями за волю та справедливість. Вони створили на Запорізькій Січі унікальну військову демократичну спільноту, яка стала важливим чинником у боротьбі проти іноземних загарбників. Козацькі звідчі, їхні пісні та легенди досі живуть у серцях українців, надихаючи нас на нові звершення. Козацька спадщина продовжує жити в серцях українців, і цей день нагадує нам про важливість свободи, незалежності та готовності захищати свою землю так само, як це робили наші предки. День козацтва – це не лише вшанування минулого, але й знак того, що козацький дух живе в кожному з нас, надихаючи на нові подвиги во ім'я України. 26 вересня в Ізмаїльському міському саду відбувся поетичний пленер, присвячений видатному українському письменнику, драматургу і поету Івану Котляревському. Дивіться далі. 26 вересня в Ізмаїльському міському саду відбувся поетичний пленер, присвячений видатному українському письменнику, драматургу і поету Івану Котляревському. Захід проходить в рамках святкування Дня міста Ізмаїл та напередодні 80-річчя Центральної міської бібліотеки імені Івана Котляревського. Він першим звернувся до животворних джерел народної мови, зробив її літературною, використав багатющі скарби фольклору та етнографії українців.
Всесвіт українського слова починається з Івана Котляревського. Про нього й справді ніхто нічого не знав. Одні казали, що Котляревський козак пішов на війну та й загинув. Інші твердили, що він був старий, молодому ж такого не втнути, тож помер і без війни. Відомо, що друге видання «Енеїди» через 10 років було видано також без участі автора. Авторське ж видання «Енеїди» побачило світ в 1809 році. Відомий український поет Володимир Сосюра так писав про «Енеїду» Івана Котляревського. «Пройдуть віки, настане вічне літо, і так, як ми, як з нами це було, над книжкою твоєї «Енеїди» нащадок схилить радісне чоло». Організатором заходу виступила Центральна міська бібліотека імені Котляревського, яка щороку вшановує пам'ять великого культурного діяча. Пленер зібрав чимало поціновувачів української літератури, які прийшли не лише послухати поезію, а й відчути дух національної спадщини. Програма заходу була різноманітною і насиченою. Особливе враження справили вокальні виступи, які вдало підкреслили поетичний настрій дня. Атмосфера місця, затишні алеї та природна краса додали заходу справжньої творчої магії. Україна, моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати я. А Карпати, рідна хата, смереговий край. Українську нашу пісню грай, музику грай. Річка ліється, мов музика, чиста та глибока. Що з тобою розвела нас на два різних боки. Що з тобою розвела нас на два різних боки. І в черешне стояв старий з молодою, як із яготою. Стояв старий з молодою, як із яготою. І просилася, і молилася. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погуляй. Думаю, щаслива і весела, і жартлива. Йолю. Окрім музичних номерів, глядачі мали можливість почути розповідь про життя і творчість Івана Котляревського. Видатний поет є основоположником нової української літератури. У Полтаві серед мальовничої природи над Ворсклою, в оточенні дуже близькому до сільського, і минули дитячі та шкільні роки письменника. Початкову освіту здобув у Дяківській школі. Далі навчався в Полтавській духовній семінарії. Після виходу із семінарії 1789 року юний Котляревський пішов працювати канцеляристом, а вже з 1793 року учителював у поміщицьких маєтках Полтавщини. За час перебування у війську Іван Петрович добре оволодів воєнною справою, глибоко пізнав спосіб життя, інтереси, психологію, взаємини солдатів та офіцерів, що дуже йому згодилося під час написання творів, зокрема поеми «Енеїда». Ім'я поета-воїна Івана Котляревського пов'язане з Придунайським краєм, містом Ізмаїл. У складі Сіверського полку він брав участь у Задунайському поході під час російсько-турецької війни 1806-1807 років. За дорученням останнього вів журнал воєнних дій 2-го корпусу. За одностайним свідченням сучасників Котляревського, всі його мали за людину високої порядності й честі. Неодноразово він мав нагороди. Саме його «Енеїда» стала першим літературним твором, написаним живою українською мовою, наближеною до народної. То сонце глянуло на світ, Еней тоді як народився, разів із 5 перехрестився, звелів готовити обід. У своїй творчості Котляревський не тільки висміював недоліки суспільства свого часу, але й показав силу і красу українського народу через гумор та іронію. Івану Петровичу належить велика заслуга пожвавленні культурного життя України. Пленар в Ізмаїлі став ще однією можливістю згадати і вшанувати великого Котляревського. Його твори залишаються актуальними і сьогодні, нагадуючи нам про багатство української мови та культуру, яку треба берегти і розвивати. Слава Україні, це моя святиня, це...
Іван Поляков, Христина Лангольф для програми новин. 1 жовтня християни відзначають покрову Пресвятої Богородиці. Покрова здавна вважається покровителькою козаків, захисників української землі. Подробиці дивіться далі. 1 жовтня українці відзначають покрову Пресвятої Богородиці. Це велике церковне свято пов'язане з переказами про чудесне явлення Діви Марії жителям Константинополя. Згідно з легендою, свято бере свій початок з подій 910 року, коли Константинополь опинився в оточенні ворогів. Жителі міста зібралися у храмі, почали молитися Пресвятій Богородиці та просити про порятунок. Після цього біля храму з'явилася сама Діва Марія в оточенні ангелів, апостолів та пророків. Вона накрила людей своїм покровом і врятувало місто від нападників. В Україні покрова вважалася одним з найважливіших свят козацтва. Запорізькі козаки цього дня обирали нового атамана. З 1999 року свято покрови в Україні відзначається як День українського козацтва. Віряни в цю дату мають сходити до церкви і помолитися Діві Марії про зцілення від хвороб, про захист від недругів та про сімейне благополуччя. Можна попросити у святої допомоги у важливих справах. На покрову Пресвятої Богородиці заборонено сваритися, пліткувати та лаятися, давати порожні обіцянки, відмовляти нужденному допомозі, займатися рукоділлям та важко працювати. Цей день нагадує про силу молитви і віру в небесну опіку, даруючи надію та спокій кожному серцю. Юлія Петлацюк для програми новин. Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню, продати за 41 гривню 55 копійок. Євро – купівля 45 гривень 80 копійок, продаж 46 гривні 45 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 2 жовтня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, часом дощ. Вітер північно-західний 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, в день 12-14 градусів з позначкою «плюс». В Одесі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів. Вітер південно-східний 6-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-14 градусів тепла, в день 19-21 градуси з позначкою «плюс». Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmiotv.com, на нашому YouTube-каналі «izmiotv онлайн» та у Фейсбуці. Це були головні новини дня. Дякуємо, що були з нами. Побачимось у наступному випуску.